Медреформа лишит украинцев права на бесплатное лечение, которое гарантировано Конституцией. Об этом в Полтавской области заявил нардеп Сергей Каплин. В селе Погребы он открыл новую амбулаторию семейной медицины. И подобные медучреждения можно создавать повсеместно на сэкономленные бюджетные деньги. В этом убежден Каплин. А делать это нужно системно по всей стране. Сьогодні ми звертаємося до Верховної Ради України у переддень прийняття рішення про так звану медичну реформу з вимогою ні в якому разі не порушувати основний закон нашої держави. Для цього треба три речі. Перше, провести дуже ретельний аудит, що ми маємо на сьогоднішній день в системі охорони здоров'я. Друге, прийняти нову доктрину розвитку української системи медицини, української охорони здоров'я. Ну і третє, провести всі необхідні оптимізації.